Одного разу, прийшовши додому, моя дружина мені повідомила неприємну новину таку. Каже, наша пральна машинка, вона потекла. Ну і я так думаю, да, шкода, це ж треба якось щось робити з цим, не може так бути. І думаю, не злякався цього, думаю, спробую поремонтувати. Потекла, думаю, розберу, подивлюсь, що там, як. Взяв інструмент свій, чемодан, достав там те, що мені треба, взяв, розложив. Зразу біля мене з'явився мій маленький помічник, ви знаєте його всі, це Тимофій. І каже, тато, я тобі буду допомагати, ми відремонтуємо цю машинку. Ну і я взявся розбирати, там даю йому болтики, він складає, кажу, подай мені там плоскогубці, викрутку, він мені це все подає. Цей процес розібрав, подивився, просто потрібно було шланг надіть, суть не в цьому. Починив, зібрав все назад, і Тимофій, він побіг до мами з радісною новиною сповіщати, казати, мама, ми з татом починили машинку. Я собі так думаю, я організував цей процес, я провів цей процес, виявив несправність, починив, зібрав. Ну він мені там щось подавав, ну він це так сказав, ви б почули. Як будто не я її ремонтував, а він мені допомагав, а як будто він ремонтував, а я йому допомагав. Ну насправді його участь теж була, він допомагав. Знаєте, щось схоже відбувається в нашому процесі освячення. Бог цей процес організував, Бог цей до основного нашого тексту. Я хочу, щоб ми коротко пройшлись по контексту. Павло під час своєї другої місіонерської подорожі, він попадає в місто Солуня, до солунян, і він знаходить там, як звичайно, синагогу, проповідує там. Там увірували деякі євреї, після чого вони зустрічаються з серйозним таким спротивом. Їх звідти виганяють, вони уходять в Верію. От. І там заснувалась церква в Солунях. Павло, він хоче дізнатися, як справи там у них йдуть, в цій церкві. І він посилає туди Тимофія. Після чого Тимофій він вертається і приносить для Павла звістку, що відбувається там в церкві. І Павло від тих новин, які приніс йому Тимофій, він зрадів. Зрадів і він пише у відповідь на ті новини, які приніс йому Тимофій, до них, до солунян, листа. Давайте разом подивимося, що він там каже. Це перше Солуняна, перша глава, з 1-го по 7-й вірш. Павло й Силуан та Тимофій до церкви Солунської в Бозі й Отці Господі Ісусі Христі. Благодать вам і мир. Ми дякуємо Богові за всіх вас. Хочу, щоб ви відчули зараз оце серце Павла, яке наповнене радістю. Він каже, ми дякуємо за всіх вас, згадуючи про вас у наших молитвах. Ми згадуємо без перестанку про ваше діло віри, про працю любові, про терпіння надії Господа на Господа нашого Ісуса Христа перед Богом і Отцем нашим, знаючи, улюблені браття, про ваше обрання. Бо наша Євангелія була для вас, не була для вас тільки у слові, а й у силі, і в Дусі Святім, і з великим упевненням, як знаєте ви, які ми були поміж вами для вас. І ви стали наслідувачами нам і Господеві, і слово прийнявши з великим утиском, з радістю Духа Святого, так що ви стали взірцем для всіх віруючих в Македонії і Ахаї. Відчуваєте, наскільки було серце радісне Павла, що там, коли під час місіонерської подорожі своєї ті люди увірували, як вони пішли за Господом, і яку він відповідь їм пише. І коли він завершує цей лист, там потім він дає настанови, виправляє проблеми, трудності, які в них були. І на кінці, в кінці послання, він пише про критерій
Який повинен бути християнин? Яке життя християнина повинне бути? Давайте разом ми подивимось. Це 1 Солунян, 5 глава, з 15 по 22 вірш. Він каже про те, яким повинно бути життя християнина. Глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло. Але, зверніть увагу на це слово, завжди дбайте про добро один для одного та для всіх. Наступне слово, таке ж саме, завжди радійте. Ще одне, дуже, я називаю це дуже довгі слова. Без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така воля Божа про вас у Христі Ісусі. Духа не вгашайте, не гордуйте пророцтвами. Усе досліджуючи, тримайтесь доброго, стережіться лихого у всякому вигляді. Отак він пише, таким повинно бути життя християнина. І коли ми дивимося, Павло наче їх спочатку підбадьорює і хвалить, а потім він каже, що отакий високий критерій повинно мати життя християнина. Якщо ми подивимося на наше життя, да, ну ми не завжди дбаємо про добро один для одного. Ми не завжди радіємо, ми не без перестанку молимось, правда? І от солуняни, вони мали підбадьорення, і зараз вони побачили, яка висока планка життя християнина повинна бути. І в них стоїть питання, по суті, так, як і у нас з вами. Або лицемірно сказати, що да, я такий по всіх пунктах, я проходжу, у мене все хорошо. Або це нас буде штовхати до такого унинія, да, до печалі такої. Бо якщо ми будемо чесними самі з собою і перед Богом, і подивимося на це все, який критерій життя християнина, то ми зрозуміємо, що ми до нього не дотягуємо. Мій друг каже, це хорошо, що є отакий еталон, але каже, де взяти бензин, щоб таким бути? Де взяти силу, щоб бути отаким? І Павло їх не залишає з цим просто. Він далі розпочинає молитву, це наш основний текст. І він каже в ній наступне. Це 23-й, 24-й вірш 5-ї глави 1-ї до Солунян. А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорочний дух ваш і душа, і тіло нехай непорочно будуть збережені на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Вірний той, хто вас кличе, він вчинить оте. І ми говоримо сьогодні про роль Бога в нашому освяченні. Ми розглянемо дві фундаментальні істини в процесі нашого освячення. Тобто, на чому наше освячення будується, з чого воно починається і як. І прочитавши цей текст, да, Павло їм каже, що оце критерій, і є той, хто дасть вам сили такими будь. І перша істина фундаментальна, яка фундаментом нашого освячення являється, дивіться, вона в 23-му вірші. Сам Бог миру нехай освятить вас. Тобто сам Бог, Павло каже, він звершує цей процес у вас. Сам Бог турбується про ваше освячення. І Бог миру названий, Павло його називає, він каже, що є той, хто є джерелом оцього духовної гармонії, духовного щастя під назвою мир. І ним цим джерелом є сам Бог. Він являється тою особистістю, яка має абсолютну гармонію в собі, і він той, хто дає цю гармонію і духовний мир для інших в процесі освячення, для віруючих людей. І тому Павло в молитві він звертається до Бога, він каже, що Бог він освятить віруючих. Коли Павло каже про освячення, він має на увазі суверенну працю Духа Святого, яку Бог звершує в серці віруючої людини. В результаті цієї праці освячення, саме по собі визначення, це не просто відділення від гріха, не тільки, а це відділення від гріха і преображення в образ Христовий. І цю працю звершує Дух Святий. Дивіться, яким чином він каже, що як освятить Бог вас.
Він каже в 23-му вірші «цілком і досконало». Тобто Бог на момент приходу Ісуса Христа, Він звершить цю роботу, і ми будемо досконалими. Тобто не буде того, за що можна нас, віруючих, буде звинуватити. І це праця Духа Святого. Він каже, Він збереже вашу цілісність, цілісність людини. Каже, і дух, і душа ваша, і тіло будуть непорочно збережені на день приходу Господа Ісуса Христа. Цілісність людини, тобто не буде порока ні в чому, ніде. Ні в внутрішній людині, ні в зовнішній людині. Тому що ми знаємо, що тіла наші воскреснуть, навіть якщо це прихід Христа, він буде не в час, коли ми будемо жити в тілі, а коли ми уйдемо. І це одна із проблем теж була, що солуняни дуже переживали, як же ж це буде, що одні відійшли у вічність, і що вони не будуть при цій події, коли Христос прийде, і Павло їм роз'яснює. І друга фундаментальна істина в процесі нашого освячення – це то, що Бог вірний своїм обітницям. Це 24-й вірш, давайте разом подивимося. «Вірний той, хто вас кличе, і він вчинить оте». Тобто Бог поселився в серці християнина Духом Святим, і він здійснює цю працю по освяченню. Пам'ятаєте, щось схоже, Павло каже до Филиппян в першому розділі, в шостому вірші, про впевненість в Бозі. Каже, Бог вірний своїм обітницям. Я певний того, Филиппянам 1:6, що той, хто в вас розпочав добре діло, він виконає його аж до дня Христа Ісуса. І він каже, що я впевнений в Бозі, тому що це він сказав, це його праця, я маю в ньому впевненість, що він цей процес розпочатий, це в контексті спасіння сказано Филиппян, от, що він доведе його до кінця. І якщо ми дивимося, то Бог, він призиває людину по благодаті, спасає людину теж по благодаті, незаслужено. І в процесі освячення, в преображенні в образ Христовий і по відділенню від гріха, Бог нас не оставляє безсилими. Він не хоче, щоб ми цей процес звершували самі. Ми його не можемо самостійно звершувати. У нас нема, вибачте, бензина, щоб бути такими, щоб досягати такого рівня, який ми тут бачимо. І по благодаті, цей процес освячення теж по благодаті, він проходить в нас віруючих. І я пропоную, щоб ми помолились за це. Ми сьогодні розглянули дві фундаментальні істини, які є фундаментом нашого освячення. Перша істина – це то, що Бог, він звершує цей процес. Сам Бог миру звершує освячення. І друга істина – то, що Бог вірний своїм обітницям. Ми бачили високий критерій, який Павло говорить вимогу, як вимогу до життя християнина. І ми самі, ми розуміємо, що ми такого стандарта високого ми не можемо досягати. Тому давайте ми піднімемося, потроє поділимося і помолимося за то, щоб Бог нам дав сили бути такими, як Він хоче нас бачити, і щоб Він нас зберіг до дня Господа Ісуса Христа.